Дивіться в новинах. Катастрофа, якої не бачив світ. Чорнобиль 31 рік по тому. Хірург зі світовим ім'ям безкоштовно оперує маленьких львів'ян. Як педагоги з Луганщини навчатимуть дітей Галичини? Підсумовуємо день. Мої вітання. 31 рік по тому, цього квітневого дня, у 86-му світ зазнав небаченої досі трагедії в атомній енергетиці. Сталася аварія на Чорнобильській АЕС. У Львові сьогодні вшанували жертв катастрофи. Докладніше в сюжеті Марта Янко. Пані Ганна мешкала із сім'єю у Прип'яті. Жінка згадує, що 31 рік тому її життя кардинально змінилося. Її разом із двома маленькими дітьми евакуювали, нічого не пояснюючи. Та нікого ніде нема. Ми виглядали з вікна, то машин пожежних стояла така черга. Я ніколи не бачила ще скільки, і ніякого руху в місті не було. Спочатку людям сказали, що це цивільна оборона, якісь там, ну як колись було. Але виявилося вже десь в обід, що нема блоку. Пан Всеволод – один із ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Чоловік розповідає, що події 1986 року докорінно змінили його життя. Там він втратив своє здоров'я, аби вберегти мільйони людей, а натомість нічого не отримав. Кожен з нас втратив частину здоров'я, і воно, на жаль, прогресує оті хвороби, які нас мучать. І пільг фактично зовсім не лишилося. 300 гривень на продукти харчування, компенсація за 50% вартості в місяць. Раз в рік 190-100 гривень на оздоровлення. Поминальні заходи у 31-ту річницю аварії почалися із покладання лампадок та квітів. Священнослужителі помолились разом із громадськістю за жертвами аварії та розповіли про їхню героїчну боротьбу із атомним реактором. Чорнобильці – це люди, які своїм життям, здоров'ям закрили все людство від тої біди, від тої аварії. І сьогодні, незважаючи на війну, незважаючи на ті проблеми і клопоти, які є, держава зобов'язана повернути ті пільги і повернути ті можливості для того, щоб люди мали можливість спокійно доживати в старості. Чорнобильська катастрофа – найбільша за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих, так і потерпілих від її наслідків, факт якої довго приховували попри численні жертви. Марта Янко, Назар Петуляк, новини. Курортний Трускавець приймає медиків. На щорічну спеціалізовану конференцію місто зібрало сотні фахівців. Цього року обговорюють серцево-судинні, неврологічні та реабілітаційні проблеми. Захід організували, аби медичні теоретики та лікарі-практики обговорили новітні методики лікування та діагностики хвороб. Медики діляться досвідом. Майже 1000 учасників беруть участь у 19-й міжнародній конференції «Вікова стратегія профілактики, терапії та реабілітації в неврології». На таких конференціях ми знайомимо практичних лікарів з новими досягненнями, розробляємо якісь програми. Головна наша мета – підвищити рівень знань лікарів-практиків. Обговорюємо серцево-судинні захворювання, інсульт, інфаркт, атеросклероз, захворювання кісткової системи, остеопороз, артрози. У відновної медицини нове дихання. Галузь реабілітації набирає обертів, однак потребує фахівців. Кількість хворих в цілому, якщо взяти за 100%, то 10-15% – це хворі з гострою патологією, а майже 90% – це хворі з хронічною патологією, які, чи підострою патологією, які потребують медичної реабілітації, медико-соціальної реабілітації і так далі. Своєчасна діагностика – запорука здоров'я. На конференції для медиків – майстер-клас. Київський професор Владислав Поворознюк розповідає колегам про біль у плечі. За словами фахівця, на перший погляд це може здатися дрібницею. Однак, якщо виникне синдром замороженого плеча, це може призвести до сумних наслідків. Якщо у молодих людей, то частіше можуть бути травматичні ушкодження, вивихи, підвивихи. У людей літнього віку досить часто зустрічаються остеоартрити в цій ділянці. Це може закінчитись тим, що рука перестане бути
дієздатною. Пильнувати себе заради довголіття. Середній вік життя українців – 66 років, українок – 75. Рівень життя бажає кращого, зізнаються науковці. Україна відстає майже на 15 років по тривалості життя. Чисельність довгожителів скоротилась. Раніше було десь 1500, потім 1200 в Україні. Ну, а зараз близько 900. На жаль, така динаміка негативна. Взагалі у світі зростає чисельність як сторічних, так і суперсторічних, супердовгожителів. Співпрацю медиків-теоретиків та практиків доповнюють фармацевти. Для учасників конференції – виставка новинок медпрепаратів. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини. Один із провідних нейрохірургів Великої Британії безкоштовно допомагає та ділиться досвідом з місцевими медиками. Генрі Марш за 4 дні провів понад півсотні консультацій пацієнтам зі всієї Західної України. А з його допомогою в міській дитячій лікарні прооперували 2 дітей із важкою нейрохірургічною патологією. Шанс на життя. Андрійко напівсирота. Зараз одужує після операції на головному мозку. Хлопчику видалили пухлину, яка перекривала ту частину мозку, що відповідає за рухи і не давала малому ставати на ноги. Зараз дитина ходить впевнено. Коли мені ходити, гіска не ставав. Зараз хоч стаю того. Під час втручання львівських медиків особисто консультував Генрі Марш. Цього разу привіз із собою в подарунок важливий інструментарій, вкрай необхідний для операційних фіксацій. Вони нам дозволяють дуже ніжно ставити до тканини головного мозку і рухати нею в порожнині черепа, і фіксувати її в будь-яких позиціях. Торік британський нейрохірург проконсультував 20 дітей та був присутній на операції дитини із пухлиною мозку. Під час цьогорічного візиту свої поради дав 50 дітям. Це є людина-філософ, який вчить нас відносин з батьками, яких є важко хворі, часами навіть безнадійні пацієнти, діти їхні. Як відношення в колективі, які лікарські мають бути, як відноситися до своїх лікарських помилок і як робити те, щоб цих помилок було у нас менше. Він є просто гарна людина, яка 25 років робить візити до України. І в останній рік ми налагодили співпрацю вже у Львові. Наступного року Генрі Марша очікують у Львові знову. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини. Далі про інтелектуальну власність, новини культури та спорту, тож залишайтеся з нами. У Львові запрацював перший в Україні центр у сфері захисту прав інтелектуальної власності. Офіс буде надавати правові консультації та допомагати юридичним і фізичним особам. Також організатори вже представили і план дії на цей рік. Серед найважливішого – це моніторинг проблематики захисту прав інтелектуальної власності та формування єдиної інформаційної бази на Львівщині. Прийом громадян у центрі відбуватиметься 2 рази на тиждень – у вівторок та четвер. Захист прав інтелектуальної власності – це насамперед цивілізований розвиток України. Напевно, що це одна із тих сфер, яка ще не опрацьована в нашій державі. І приємно, що ми зараз починаємо реалізацію такої важливої політики на теренах Львівщини. Схід та захід разом. До Львова прибули освітяни з Луганської області. Педагоги будуть перебувати на Львівщині близько тижня. Програмою візиту передбачено проведення спільних нарад, конференцій, тренінгів, відкритих уроків, презентацію стану розвитку освітньої галузі Луганщини та Львівщини, екскурсійну програму. Мета цього заходу – обмін досвідом. Водночас наші педагоги відвідають Луганськ вже на початку вересня. Нагадаємо, торік 25 освітян Львівщини впродовж місяця навчали дітей зі Сходу. Тим часом 25 вчителів Луганщини працювало зі школярами Галичини. Тішуся, що це вже зустріч така друга на наших теренах. І сподіваюся, що незабаром буде друга зустріч на теренах Луганщини, власне, наших вчителів. Готуємося до дуже великих звершень, починаючи з 1 вересня, тобто з початку наступного навчального року. Неподалік села Піски в зоні бойових дій ще у 2014 році бойовий танк підірвали ворожим фугасом. Тоді загинули 4 військовослужбовці 93-ї бригади та 3 бійців батальйону «Дніпро-1». Вшанували пам'ять новітніх героїв на Донеччині учасники 7-го волонтерського потягу єднання «Троханівська Січ». Докладніше далі.
Достеменно невідомо, що саме трапилось в той злощасний день 2014 року на трасі Донецьк-Покровськ. За однією з версій військовослужбовців, колона з трьох танків з бійцями 93-ї бригади та батальйону «Дніпро-1» прямувала на допомогу своїм побратимам визволяти від окупантів село Піски. Перший з танків натрапив на ворожий снаряд. Хлопці згоріли живцем. Повністю тут загинув екіпаж цього танку, також загинуло декілька бійців полку «Дніпро-1», що їхали зверху на цьому танку. Так як температура при згорянні того танка була дуже дуже сильною, нічого не залишилось від бійців. Обгорілий танк залишився на місці трагедії та став символічним пам'ятником для загиблих бійців. Молодь з різних регіонів України, учасники волонтерського потягу «Труханівська Січ» під час своєї мандрівки прийшли покласти квіти та вшанувати новітніх героїв. Бачити війну та її наслідки на власні очі – саме така мета потягу єднання «Труханівська Січ». Організатор мандрівки Олена Іванова переконана, для молоді зі східних регіонів країни – це незабутній урок історії та патріотизму. Тут загинуло хлопці, і ми вважаємо, що не вшановувати їх, не пам'ятати про них – це не те, що неповага, це злочин. На трагічному місці учасники потягу зустрілись із народним депутатом Ярославом Дубневичем, який активно підтримує акцію «Труханівська Січ». Саме цими днями політик перебував у зоні АТО з волонтерською місією. Ми саме тут зустрілися, незаплановано зустрілися з учасниками «Труханівської Січі», об'їжджаючи військові частини, і, звісно, не могли оминути цього місця, де я вірю і переконаний, в близькому часі повинен стояти пам'ятник цим воїнам, які загинули. За словами місцевих волонтерів, завдяки появі українських ЗМІ на Сході, свідомість мешканців дещо змінилась. Цьогоріч не лише волонтери приїжджають сюди, аби віддати шану героям, а й місцеві мешканці починають приносити до танку квіти. Шептицький та діти. У Львівській середній загальноосвітній школі номер 99 відкрили виставку про життя митрополита. Розмістили її в холі, аби якомога більше школярів та відвідувачів могли її оглянути. На стендах розповіді про Андрея Шептицького, його цитати та родинні фотографії. Виставка мандрівна. В 99-й школі вона буде до 15 травня. Далі її експонуватимуть в інших школах міста. Діти кожного класу будуть мати такі спеціальні уроки, проведені тут, біля тих банерів, де вони краще, і дуже гарний є такий роздатковий матеріал, ну, скажімо, научний матеріал, який вони можуть побачити і пересвідчитися над важливістю родинного виховання для кожної людини. І навіть батьки, які будуть приходити, теж можуть побачити і дерево, можуть побачити славних предків митрополита Андрея. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та своїх близьких. Вітаю, час новин спорту на ТРК Львів. Львівська галичанка достроково стала чемпіоном України. В Ужгороді підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко у стартовому матчі заключного туру розгромили херсонську дніпрянку 33-16. І за три матчі до завершення турніру гарантували собі золоті медалі. Баскетболісти на візках змагаються у Львові. Протягом двох днів триватиме турнір «Львів Юніон Баскет Опен 2017». Львівським командам протистоятимуть гості із Києва та Харкова. Більше про подію розкаже Алла Васьковська. Після перерви у 5 років змагання з баскетболу на візках повертаються в Україну. Для львів'ян це дебютний турнір, і водночас сьогодні вони святкують свій перший день народження. У турнірі взяли участь 4 команди – дві львівські та по одній з Харкова та Києва. Також збирались прибути баскетболісти з Одеси. Одеса не змогла знайти ресурси для того, щоб до нас приїхати, і було прийнято рішення розділити, так як нас багато людей, ви бачите, на два склади – Львів Юніон 1 і Львів Юніон 2. Перший склад у нас бойовий, а другий склад вирішили підсилити мною, і ми так, щоб була конкурентна боротьба. Львів Юніон 2 зіграв із досвідченою командою з Харкова, п'ятиразовим чемпіоном України. Вони у цьому спорті вже більше 20 років. Висловити, да? Велику подяку львівській команді, які запросили нас до себе. Да? Ми вперше
виступаємо во Львові. Із відривом у 4 очки Харків Баскет переміг 30-26. Але львів'яни таким рахунком задоволені. Команда суперника себе досить показала на високому рівні, тому що вони вже, наскільки я знаю, досить давно вже займаються. За себе я скажу те, що я мало тренуюся, то що я не показав такого результату, як би хотів. Але я задоволений грою, задоволений суперниками, то що багато від них чого можна навчитися. Цей турнір для баскетболістів тренувальний. У майбутньому організатори планують зробити його щорічним і запрошувати гостей із-за кордону. Ми хочемо завести до Львова іменно якусь європейську лігу, тобто щоб це був дійсно класний чемпіонат. А так поки що наразі тренуємо, маємо велику кількість вже спортсменів. Також у планах Львів Юніон Баскет створити окрему жіночу команду, але наразі не вистачає спортсменок для її формування. Самі жінки ставляться до такої ініціативи позитивно, але і з чоловіками в команді їм дуже комфортно. О, дуже добре відчуваю. У нас чоловіки такі обережні, бережуть нас, щоб нас не перекинути. Турнір відбувається за коловою системою. Усі команди зіграють одна з одною. Та, що отримає найбільше перемог і стає чемпіоном. У Харкові стартував 5-й тур чемпіонату України з водного поло. У першому поєдинку львівське «Динамо» перемогло команду Маріуполя 12-4. Завтра підопічні Олексія Шведова зіграють з основним своїм суперником за золото збірною Харківської області. Матч розпочнеться о 21:00. Завершать тур 28 квітня матчем проти харківського ХПІ. І це всі новини на сьогодні. Зустрінемось завтра у цій же порі. Приємного вам вечора. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».